Головне управління розвідки повідомило нам про те, що москалі готуються до виходу із Запорізької атомної станції, до так званої евакуації. Кажуть про те, що поступово залишають росіяни територію ЗАЕС. Одними із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому. Кажуть в Головному управлінні розвідки, що загарбники пропонують евакуюватися і тим працівникам, які уклали контракти з окупантами. Причому рекомендують москалі, себто цим людям виїхати аж на тимчасово окуповану територію Криму. Крім того, менша кількість військових патрулів на самій ЗАЕС і в місті супутнику, в місті, де розташована ЗАЕС, це Енергодар. А персонал, який залишається на станції, їм наказано говорити, якщо щось трапиться, про певні провокації з боку України, тобто дискредитувати нас. Раніше в ГУР, нагадаю, заявляли про те, що росіяни мінують територію атомної станції і готові до її підриву. Про це не тільки будемо далі говорити, як тільки мені підкажуть, що є з нами на зв'язку Ольга Кошарна. Є Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики. Пані Олі, вітаю вас. Вітаю. Наскільки тривожний дзвінок? Чи навпаки позитивний для нас про те, що росіяни йдуть? Ну, я думаю, що це частина інформаційно-психологічної операції Росії. Тому що евакуація мешканців Енергодару та зменшення кількості працівників на ЗАЕС було на початку травня. Вчора відбулося засідання Ради безпеки ООН, скликане Росією, про постачання зброї західної в Україну. Я послухала виступ Небензі. Він також повідомив, що серед членів Ради безпеки ООН та Генеральної асамблеї розповсюджений лист Росії з попередженням про те, що Україна готує підрив ЗАЕС. І заклик, щоб вплинули на Україну, щоб вона цього не робила. Тому я думаю, що це повідомлення і виїзд окремих представників, за моєю інформацією, на ЗАЕС від Росенергоатому близько 200 людей і 500 військових на майданчику самому. Тому це складова частина інформаційно-психологічної операції Росії. І я вважаю, що Україна програє інформаційну війну в ситуації навколо ЗАЕС. Тому що, на мою думку, треба щоденно, щоб посольства України в країнах наших партнерів, вони писали офіційні листи до урядів цих країн з нагадуванням, що ЗАЕС знаходиться під українською юрисдикцією, на ній діють ліцензії на експлуатацію українські, персональні ліцензії також. І нагадувати про те, що керівництво ЗАЕС під російською окупацією не виконує законну вимогу Державної інспекції ядерного регулювання про переведення енергоблоку 5 в холодний зупин. І саме цей енергоблок 5, який можна швидко вивести на мінімально контрольовану потужність, є найбільшою загрозою, якщо не буде води для охолодження, або буде підірвані трубопроводи, що воду постачають, аби басейн витримки і таке інше. Тому, на жаль, така ситуація. Щодо руйнування, чи відомо про цю ситуацію, що, де, як, де вони розмістили вибухівку з тих повідомлень, які маємо? Так, це давно відомо. Берег Дніпра, навколо ЗАЕС, це почалося мінування ще навесні після окупації ЗАЕС 22-го року. Влітку 22-го року були заміновані басейни розбризкувачі. І відомо про загибель водолазу українського, який із персоналу ЗАЕС, який відмовився виконувати якісь роботи. Його в катівню забрали і катували до смерті. Це також відомо. Крім того, в серпні 22-го року генерал Васильєв, що командує окупаційним корпусом в Енергодарі та на ЗАЕС, він казав своїм бійцям, що ЗАЕС або наша, або нічия, і буде випалена земля, і ми маємо готуватися до всіх сценаріїв. Тобто
Навіть МАГАТЕ визнало, що мінування всередині станції є. Це в останньому повідомленні 23 червня було, де Гроссі написав про те, що так, мінування не відповідає стандартам безпеки, але мінування не впливає на роботу систем. Ну, це абсурд. Дуже цікава позиція, звісно. Скажіть, будь ласка, до якого варіанту ви більше схильні? До того, що такі заяви Росії і дії – це все лише шантаж, чи що рішення все-таки про можливий підрив ухвалене? Я думаю, так. Тому що ЗАЕС залишилася останнім козирем, щоб зупинити контрнаступ. Тому вони тримають енергоблок 5 на гарячому зупині, щоб швидко вивести на мінімально контрольовану потужність. Та як наслідок аварії, радіаційні наслідки будуть більше, ніж в холодному зупині. Тому, якщо вони підірвали Каховську ГЕС, вони стали на шлях техногенних аварій. І вони хочуть зупинити контрнаступ, щоб ми займалися ліквідацією наслідків радіаційної аварії. Тому я вважаю, що ймовірність реалізації цього плану більше 90%. Маємо готуватися. Місія МАГА теж перебуває на Запорізькій атомній станції, правильно? Вони там постійно є. Чи зараз їх там немає? Вони бачать цей процес? Вони бачать процеси, вони не можуть ні на що впливати, на жаль. А от, і більш того, вони на сайті МАГАТЕ, вони продукують і передають, транслюють наративи російські. Зокрема, чому росіяни пояснюють ним, чому п'ятий блок має бути в гарячому зупині, бо він виробляє пар, який потрібен для переробки стічних вод, спральні, спецодягу та кондиціонування. Ну, це російський наратив, і вони це виправдовують, требування блоку МАГАТЕ виправдовує в гарячому стані. Але вони, як спеці по стандартам безпеки, повинні розуміти пріоритети безпеки. Ну, збирайте цю воду стічну в ємності якісь. Вони не небезпечні. Так, як перебування енергоблоку 5 в гарячому зупині. Просто, розумієте, я намагаюся зрозуміти функції цієї місії. Тобто вони перебувають, вони моніторять, вони спілкуються з самими працівниками станції, чи як? Тобто що, в чому ціль цієї місії? Значить, на мою думку, місія має бути закінчена, тому що я впевнена, що якщо будуть виходити з ЗАЕС, то представників місії вони як живий щит заручників візьмуть. От. Тим більше на початку травня вони вже були в якості заручника, коли була евакуація мешканців Енергодару. А на сайті МАГАТЕ було написано, що експерти місії не можуть оцінити масштаб евакуації, тому що вони не мали виходу, доступу в город, в Енергодар. Тобто їх тримали всередині периметру, як заручників. Тому вони не можуть вільно спілкуватися з персоналом українським. Вони вільно не пересуваються майданчиком. При них завжди є працівник ФСБ, який перекладач, який не половина термінів не розуміє, не прикладає. Тому я не бачу сенсу перебування цієї місії зараз. Останнє питання у мене буде. Якщо ми говоримо про реакцію міжнародної спільноти, наприклад, на підрив Каховської ГЕС, Росія ж побачила, що, в принципі, особливо то нічого для неї не змінилося. Ну, висловили глибоке занепокоєння. Медіа деякі, всякі там організації міжнародні сказали про те, що ми не знаємо, хто підірвав, самося стало і все інше. Чи така реакція млява на Каховську ГЕС не може, по суті, говорити росіянам, що якщо вони щось зроблять на Запорізькій атомній станції, то їм теж нічого не буде за це? Так, на жаль, я бачила засідання Ради безпеки ООН 23 червня, коли виступав Кисліця там. Але в виступах наших стратегічних партнерів ЗАЕС і загроза підриву ЗАЕС
не було взагалі. І я вважаю, що це не доопрацювання української сторони, тобто наші спецслужби не надають доказів, наприклад, щодо підготовки терористичних актів на Каховський ГЕС, на Запорозький ГЕС, щоб була краща комунікація між цими структурами. Тобто, чому квола була реакція на підрив Каховський ГЕС? Бо не мали доказів. Доказів, наші партнери не мали доказів, що це зробила Росія. Розумієте? Це нам зрозуміло, а для них це важливо мати докази. І, наприклад, зараз, коли заяви такі гур з президента, а чи ви комунікували з нашими партнерами, чи передали їм дані розвідок про підготовчі кроки Росії до терактів? Ну, я маю сумніви. Тому я вважаю, що це недопрацювання, і краще треба працювати розвідкам з нашими партнерами. Дякую дуже. Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики, з нами була на зв'язку.